Для селища Шевченко 14 січня 2012 року назавжди увійде в історію. Адже саме в цей день тут вперше відкриє свої двері Свято-Васильівський храм. На сьогодні тут проживає майже 2000 мешканців. З них багато людей похилого віку, яким вже важко добиратися до інших населених пунктів. Адже церкви у селищі раніше не було. Служитися будуть тут всі треби. Саме головне буде завершатися божественна літургія, буде завершатися вечірня служба, всі 12-ті праздники. Также будет совершаться все, как в полноценном храме. Крещение, венчание, требы, как погребение, панихиды. То есть все вот эти вот требы, они будут, конечно, в нашем храме совершаться. Поки що споруда церкви зовсім не схожа на дім Божий. Проте це лише питання часу. Згодом тут сяятимуть золоті куполи з хрестами і лунатиме святковий благовіст. А ось всередині храм наповнений святинями. Їх подарували служителі церков Красноармійська, Троїцького, Гришиного та Родинського. Втім, цей храм унікальний у всій Донецькій області, адже присвячений догіднику Божому святителю Василію Великому. Цю людину вважають церковним митцем і апостолом пера. Його велику духовну спадщину відображають догматичні, моральні та аскетичні твори. У нас є шахта, у нас є люди, які працюють на производстві, які займаються тяжким трудом. І так як є, наприклад, святитель Ніколай, є покровителем водителей, його дуже чтуть, то святителя Василія чтуть як покровителем тяжкого труда. Саме тому було задумано відкрити храм в честь Василія Великого. Храм на честь святителя Василія Великого не сповнений розкоші. Втім, з особливою теплотою домівки. В день свого першого престольного свята радо зустрічатиме віруючі серця. Мені хотілося б, щоб всі, звісно, віруючі люди, ті, які почитають Василія Великого, і, звісно, ті, хто працює на тяжкому производстві, завтра могли б посетити храм, щоб прийшли, помолились, щоб розділили цю велику радість, тому що завершатися буде саме важное – это божественная литургия, на которой смогут все причащаться, могут исповедоваться, то есть очищаться от греха.